В рамках авіаційного компоненту військові відпрацювали легенду навчань. За основу сценарію взяли події у Криму. За задумом, ворог має намір захопити острів Зміїни, Тендру, Бессарабію. У нас є те, що, ймовірно, в нас противник буде застосовувати на острові Зміїни, Тендрі і в Бессарабському напрямку. Очікуємо висадку як повітряного десанту, також морського десанту. По цьому легенді будемо відпрацьовувати всі сили, які будуть в нас застосовуватися. В цьому етапі взяли участь військовослужбовці зі Сполученого Королівства Великої Британії, США та України. Відпрацьовували спільні дії – евакуацію поранених, десантування з парашутом, польоти. Заділи близько 30 гвинтокрилів та літаків. Це вертольоти Мі-14. У складі пари виконують політ, імітуючи пошуки стежні підводного човна противника. Вітер помірний та сприятливий для десантування. Військовослужбовці відпрацювали стрибки з парашутом з легкого багатоцільного літака Ан-2. Перше навчання беруть участь винищувачі Королівських військово-морських сил Британії. Виконують політ на малій висоті. Я спостерігав за польотами військово-морських літальних апаратів військово-морських сил, повітряних сил, сухопутних військ Збройних сил України, а також британської сторони. Що я можу сказати, що ці всі польоти, вони різнопланові, задіяні як різноманітні види Збройних сил України, а також, наприклад, польоти на спрямованості пошуково-рятувальної, чи бомбардування, чи таке інше. Тому все було чудово. В міжнародних навчаннях національну авіацію представляють військово-морські та повітряні сили, сухопутні війська Збройних сил України та прикордонники. Основна мета – це забезпечення безпеки заради миру. На авіацію покладається це пошуково-рятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним та безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Перше бере участь у навчаннях командир вертольоту 10-ї бригади морської авіації Віктор Кобринський. Говорить, мовних бар'єрів з закордонними колегами не відчував. Здобув новий досвід. Технічно, теоретично трошки ознайомився з повітряними суднами інших країн. Це деякий досвід. Надалі будемо знати, у чому брати у них досвід та покращувати свої знання. Загалом робота одна і та сама у нас, просто специфіка різних країн трошки інша, тому ми просто обмінюємося досвідом. Україна бере участь у Сібризі близько 20 років. Олексій Доскато, представник навчань від України, розповів, чим цьогорічні навчання відрізняються від минулих. В цьому році ми зібрали найпотужніші кількість персоналу, приблизно 5 тисяч осіб, найбільшу кількість літальних апаратів. В цьому році є особливо, що ми використовуємо дуже активно безпілотні авіаційні комплекси, тому що це вперше в історії Сібриза. Ми отримали ці можливості і плануємо використовувати їх в майбутньому. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.